Зрізаному асфальтобетонному покриттю з житомирських доріг знайшли застосування. З асфальтної крихти роблять дороги в тих провулках, де не те, що не можна пройти, а й проїхати. За попередні місяці ми нарізали дуже багато по Житомиру, зробили фрезерування. У нас залишилось, вже накопичилось дуже багато зрізаного асфальту. Приблизно десь 800 тонн ми назбирали зрізаного асфальту. Це за найближчі цих, за останні два місяці. Тому було прийнято рішення для того, щоб зробити людям там в тих провулках, по яких, наприклад, повноцінне асфальтобетонне покриття не передбачається на ближчі там 5-10 років, які просять нас зробити якісним асфальтне покриття. Тому ми використовуємо дуже просту технологію. Спочатку сюди йде грейдер або якийсь трактор. Якщо це вузенькі провулочки, то працює маленький трактор. Якщо це великий провулок, то працює грейдер. Він зрівнює верхній шар ґрунту, потім відсипається від там 5 до 10 сантиметрів зрізаної асфальтної крошки. І після того воно вкатується вже маленькими або великими катками. Сам зрізаний асфальт, він безкоштовний. Тобто тут йде тільки робота по його зрізанню, по його перевезенню і укаці. Ми порахували, що в минулому році ми витратили от на цих 10 провулків 331 тисячу гривень. Це, в принципі, це робота механізмів, заробітна плата і робота транспорту по перевезенню цієї крошки. Якби ми працювали з гарячим асфальтом, це було б 3 мільйони. Працівники управління автомобільних шляхів розповідають, список проблемних провулків, які роками не бачили асфальтного покриття, склали завдяки зверненням та листам людей. Їх, каже директор комунального підприємства, безліч. І зробити їх усі одразу неможливо. Тому перші у черзі ті, де найзруйнованіше дорожнє покриття, своєрідне покращення вже відчули жителі провулку Мар'янівського. Лужи, просідання ґрунту, підземні води і все от це. І тому дорога була нехороша, і пішком було ходити дуже, і машини. Тому зараз дорога достатньо хороша. Звісно, це не ідеальний асфальт, але вже це гораздо краще, ніж те, що було раніше. Наразі роботи тривають у провулку Малому, місцеві мешканці якого настільки тішаться, що у них буде нормальна дорога в провулку, що і самі взяли граблі й лопати до рук та пішли допомагати комунальникам. Болото було, а зараз ми вже будемо ходити нормально. Ми вже вийшли, всі тут хором допомагаємо. Директор комунального підприємства Житомирського управління автомобільних шляхів ділиться. До кінця сезону планують прокласти асфальтне покриття не менше як у 10 проблемних провулках.